Хмельничанин Віктор Волошин повністю незрячий. Щодня, розповідає, переходить дорогу на пішохідному переході зі звуковим світлофором на вулиці Шухевича. В інших районах міста буває рідше, але, каже, знає, де світлофори зі звуковим супроводом. Але не всі світлофори, як кажуть, нормально працюють, тому що деякі світлофори просто, можливо, їх і не чути аж так сильно. У нас тут раніше стояв світлофор трошки, як кажуть, більш гучніший, то оці сусіди, що тут поблизості, вони могли і, коротше, бити їхні світлофори, тому що якби їм мішало спати чи як. Але ж нам, незрячим, від цього не легше. Зараз в Хмельницькому проживає 270 незрячих людей, розповідає голова правління Хмельницького учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих Алла Боруца. Звукових світлофорів у середмісті Хмельницького вважає достатньо. Найбільша проблема – це в тих мікрорайонах, віддалених, як говориться, віддалених мікрорайонах, які за містом, там менш. А в центрі світлофорів вистачає. І мікрорайон Виставка, там дуже багато світлофорів, мікрорайон Озерна теж забезпечені. Навіть в Лезнево на кінцевій є теж озвучений світлофор. У людей з глибокими порушеннями зору, додає, навіть за умов звукового супроводу можуть виникнути труднощі під час переходу дороги. Незрячі зовсім люди, які йдуть з тростиною, їм тяжко за цей період, за там 20 секунд перейти дорогу. Пропозиції щодо регулювання світлофорів розглядають, каже виконувач обов'язків директора міського комунального підприємства з будівництва та експлуатації доріг Віталій Засоренко. Де потрібно, то ми збільшуємо час для переходу пішоходів. Це пропускна способність по вулично-дорожній мережі. Це ті самі затори. Більшість розраховується на те, щоб було менше заторів. Встановлюються зелені хвилі по вулицях, по роботі світлофорів. Це все береться до уваги. Чи є можливість в деяких місцях збільшувати гучність світлофорів? Також реагуємо на ці звернення. Де потрібно, то збільшуємо, а де вони заважають і для населення, у нічний час, то беремо до уваги і зменшуємо цю гучність. Цьогоріч, розповідає, у Хмельницькому ще 20 пішохідних світлофорів обладнали звуковим супроводом для зручності незрячих. Загалом, каже, таких звукових по місту 100 зі 129 існуючих. На 88 світлофорах встановлено звуковий супровід і на 12 просто звуковий сигнал. Пішохідні світлофори, розповідає, планують озвучувати і надалі. Зокрема, поблизу місць роботи людей з порушенням зору. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.